У мене було століття Якова, це історія чоловіка на фоні 20-го століття. І «Соло для Соломії» – це історія жінки на фоні 20-го століття. А це свого роду третя книжка з тої трилогії про Полісся, Поліське село Загоряни, про Волиння в цьому. І це все історії людей протягом вже двох століть. Починається в 1804 році з першого рекрутського набору, який був проведений в моєму селі і в багатьох міністерствах на Волині, 1804 до початку 21 століття. Це людські долі, це історія родини, історія чоловіка, який став рек, який потім ціла родина виросла. Там все переплилося, тому що там є багато реальних історій, які справді були. І в той же час це історія багато. Авторська фантазія і довкола тої ж карти, карта цього млинища, яку знаходять в Парижі, солдат знаходить, це купує. І, так що авторська уява, авторська із переплилась з реаліями.